На даний час ми проводимо роботи з демонтажу асфальтобетонного покриття, щоб визначити стан самої прогонної конструкції. Та будемо вживати заходи щодо недопущення подальшої руйнації прогонових та несучих конструкцій мосту, для того, щоб забезпечити його експлуатацію до проведення капітального ремонту. Знак забороняє вантажним автомобілям рухатися. От бачите, проводимо бесіду з водієм. Зараз назад йому можливості немає, проїдемо вперед, перевіримо документи, винесемо відповідне рішення.